Зовсім недавно ми розглядали бюджетну збірку на Ryzen 3 4300G. І у коментарях було чимало пропозицій щодо її покращення. Ну, наприклад, трішки докинути та купити кращу материнку чи оперативку. Або ж відразу придбати систему з дискретною відеокартою, щоб було потужно тут і тепер. Ми поцікавилися у магазину Telemart.ua, з чого вони збирають свої найпопулярніші ПК, що по кишені сильно не било. У відповідь наші друзі розповіли, що дуже популярними зараз є процесори Core i3, переважно 10-го покоління, через свою дешевизну. Ставлять його в якусь недорогу материнку, докидають 8 ГБ оперативки та приправляють цю солянку доступною дискреткою GTX 1650. Також у таку систему користувач встановлює бюджетне SSD для швидкого запуску ОС та ігор і доволі непоганий блок живлення на 500 Вт. Не встигли ми додати описані компоненти у кошик, як нам запропонували вже готовий ПК – Boxed Gaming GTX 1650 Pro з аналогічною конфігурацією. Як то кажуть, фірмово та бюджетно. Ну і щоб написати шкільний реферат, має вистачити. А як такий ПК тягне ігри – в сьогоднішньому відео і поглянемо. Telemart.ua – комп'ютер у кожен дім. Вітаємо, друзі, ви на GESET.com. Приємного перегляду та смачного. Усім любителям поїсти перед монітором. Задля прискорення виходу цього відео була обрана вже готова система. Звісно, можна було б і самому зібрати, користуючись конфігуратором на сайті, але давайте оцінимо популярний варіант для лінивих. Всі обчислювальні операції виконуватиме Intel Core i3-10100F. У його кристалі знайшлося місце 4 ядрам, котрі маніпулюють 8 потоками з базовою частотою 3,6 ГГц та можливістю автоматичного бусту аж до 4,3. Саме у цій максимально дешевій версії з індексом F немає вбудованого відеоядра. Охолодженням процесора буде займатися комплектний боксовий кулер. Недорого багато, звісно, але достатньо для холоденьких i3 з тепловим пакетом у 65 Вт. Також через свою конструктивну особливість потоки повітря від нього потрапляють на VRM материнської плати, що дає можливість зекономити на охолодженні цієї деталі та придбати модель без додаткових радіаторів. Наприклад, MSI H510MA Pro. У цієї в цілому вдалої моделі охолодження фаз живлення не передбачено з заводу. Та й не сказати, що i3 прожерливий процесор, але якщо захочеться прокачатись до i5, то може стати трішки спекотно. Загалом на платі є мінімальний набір всіх необхідних роз'ємів. Навіть M2 накопичувач можна спокійно помістити сюди. Найкращим прискорювачем виконання домашніх завдань у даній збірці є Asus GeForce GTX 1650 Phoenix OC. Мова йде про версію на новішій GDDR6 пам'яті, що додасть трішки FPS у Word та Excel. За її охолодження відповідає один вентилятор збільшеного діаметру, оскільки відеокарта сама по собі доволі холодна. Зауважимо також, що в нашому випадку це Factory Resetified, що дало можливість зекономити приблизно 1500 гривень. А в складі готового ПК на неї гарантія рік, а не 3 місяці. Також для когось дуже спірним може стати лише одна планка оперативної пам'яті на 8 ГБ. Проте, якщо розглядати варіант прямо тут і зараз, то такий підхід дозволяє трішки зекономити. Менше з тим, маємо один модуль Kingston Fury Beast Black зі швидкістю 2666 МГц. Саме таку максимальну частоту підтримує Core i3-10100F у бюджетній материнській платі. Тобто, нічого зайвого. За дискову підсистему відповідав SATA SSD Kingston A400 на 240 ГБ. Це чудове рішення по співвідношенню ціна-швидкість, на котрому можна перезаписати до 80 ТБ даних без шкідливих наслідків. Об'єм, так, невеликий, але для системи і декількох не дуже важких ігор цілком вистачить. А що ще треба у комп'ютері для навчання? Блок живлення тут підібраний з невеличким запасом, а саме FSP Hydro Pro на 500 Вт. Звісно, такій системі вистачило б і чесних 300 Вт. Проте запас потужності дозволить працювати тихіше, та й буде заділ на майбутній апгрейд – відеокарту новішу чи процесор шустріший. Тим більше це модель з сучасною схемотехнікою, потужною лінією 12 Вольт, DC-DC перетворювачами для нижчих напруг, тихим 120-мм вентилятором і високим KKD, який підтверджений сертифікатом 80+ Bronze. Ну який же геймерський ПК без RGB-підсвітки? Це ж FPS буде менше. В Telemart.ua розділяють нашу думку, тому й помістили все підібране добро в компактний, затишний, але доволі таки просторий корпус Aerocool Trinity Mini. В комплекті до нього йдуть одразу три попередньо встановлені вентилятори. Два на вдув і один на видув. А блок живлення розташовується знизу, по-сучасному.
Також на передній панелі помістилося все необхідне. Два USB 3.0, один USB 2.0 та роз'єм міні-джек 3,5 мм для навушників і мікрофону. Загалом це чудовий корпус, якщо розглядати бюджетний сегмент. Слухайте, ще питання, а чи велика переплата за прийшов і забрав? Якщо б ми збирали подібний ПК самі за допомогою конфігуратора, то отримали б цінник у 19 тисяч українських євро. А натомість вже готовий Boxed Gaming GTX 1650 Pro обійшовся нам у 17 тисяч за рахунок Factory Resetified відеокарти. Виглядає як вигідна покупка, чи не так? Лишилося перевірити, як це працює. Перш ніж перейти до тестів, уже традиційно прогріємо систему та знімемо показники з датчиків температур. Якщо всі ядра процесора навантажити, то боксовий кулер не дозволить їм розкочегаритись вище 72 градусів Цельсія. Самого охолоджувача вже стає трішки чутно, але й навантаження на нього теж чимале. Проте, якщо вам такі температури здаються високими, то поспішаємо запевнити, що в мало яких задачах вам вдасться добитися аналогічного навантаження на CPU, особливо в іграх. Якщо додати навантаження і на відеокарту, то процесору не стає значно гарячіше, а графічне ядро прискорювача стабілізується на рівні 71 градуса. Щоправда, хотспот у такому випадку показує 87 Цельсіїв, хоча це не критично. Та й загалом система працює доволі тихо. Як тільки навантаження з боку AIDA 64 та бублика припиняється, залізяки швиденько холонуть, що й може підтвердити наші слова про відмінну вентиляцію у корпусі. А тепер не затримуємось і нумо дивитися ігрові тести. Хоча ні, трішки все-таки затримуємося. Будемо чесні, 8 ГБ оперативної пам'яті ще й на частоті в 2666 МГц видають не найкращі результати зі швидкістю до 20 ГБ на секунду. У зв'язку з чим деякі проекти можуть відчути так званий голод оперативної пам'яті. Тому почнемо з менш ненажерливих ігор, під які ця збірка здебільшого і купується. В Apex Legends ми в налаштування графіки не лізли і лишили все на розсуд гри. І тут приємно, що графіка здебільшого автоматично налаштувалась на високий рівень відображення картинки. Результат добрий, оскільки швидкоторія всього шутерного та лутального процесу протікає настільки чудово, що навіть дуже рідкісні події не падають нижче 52 кадрів на секунду. Грати комфортно і перемагати система не завадить. З тактичним шутером від Ubisoft Rainbow Six Siege також проблем не виникало. І це й не дивно, бо дуже високе налаштування графіки чудово вписалось у 4 ГБ пам'яті відеокарти. Моніторинг вимальовує неймовірно високі показники FPS у всіх трьох графах, котрі спокійно перевалюють за 100. Тож грати можна без всяких нарікань, а от перемагати – то вже від ваших навичок залежить. Сподіваємося, що ви змінили регіон у World of Tanks з болотяного на європейський. Якщо відповідь так, спокійно викручуємо всі показники графіки максимально праворуч і в бій. У нашому випадку баталія проходила середньою частотою близькою до 90 кадрів на секунду та просіданнями не нижче 53 FPS. Тому до плавності керування нарікань не було. Грається комфортно. А з європейцями так ще краще, ніж з токсичними сусідами. Куди ж без класики недорогих збірок у вигляді Counter-Strike Global Offensive. Тут ми теж в налаштування лізти не стали. Гра й сама чудово впоралась, тобто залишили їх на високому рівні. Як результат, навіть у катці з ботами, які додатково грузять проц, лічильник середньої частоти вимальовує приблизно 170 кадрів на секунду, та й показник дуже рідкісних подій не падає нижче 75. Якщо для вашого високочастотного монітору цих результатів замало, то велком гратися з налаштуваннями графіки.
Ну і на завершення наш тріумвірат сатани. Ой. Тобто мегапопулярну трійку кіберспортивних дисциплін Dota 2. На жаль, на високих налаштуваннях графіки цей проєкт не дозволить похвалитися такими захмарними цифрами в графі середнього FPS. Проте, кому буде замало сотні? В деяких кривавих зарубах можуть проскакувати якісь там посмикування, але в цілому грати комфортно. В Overwatch 2 з невідомої причини не вдалося вимкнути вертикальну синхронізацію. Якщо ви знаєте, як можна це виправити, поділіться, будь ласка, в коментах. А ми в той час змогли пограти навіть на епічних налаштуваннях графіки. Середня частота кадрів частенько підлітає до 60 FPS, але тримається все-таки на рівні 54-55. Будь-яких посмикувань помітити не вдалося. Грається більш ніж комфортно. Також ще можна почеклувати над деякими опціями та обрати не таку якісну графіку, щоб отримати ще більшу плавність. В PUBG ми гралися з низькими налаштуваннями картинки, щоб ближче до кіберспортивних. Лишень згладжування та текстури підкрутили до максимуму. І за таких маніпуляцій матимемо доволі високу середню частоту кадрів, котру, на жаль, будуть супроводжувати відчутні посмикування. Хто в цьому винен, чи недостатньо швидкості процесора та оперативної пам'яті, чи то чудова оптимізація самої гри, дізнатися проблематично. Однак, якщо опустити графіку ще нижче, крім текстур та згладжування, то можна отримати більш стабільний ігролад. Від цього і посмикування відчуватимуться не такими критичними, та й на результат грати буде дещо приємніше. Fortnite вже по класиці бігали з двох пресетів – підібраною грою та середніми налаштуваннями графіки. За більш барвистої картинки маємо близько 80 кадрів на секунду. Що ніби і добре, але весь час відчувається якийсь невеличкий дискомфорт у вигляді дрібних посмикувань та невеличкого інпут-лагу. Тому і бачимо просадки аж до 17 FPS у графі 0.1% low. За менш привабливої картинки отримуємо дещо плавніший ігролад. Хоча по моніторингу просадки такі ж, але ось відчувається гра набагато приємніше. Тож радимо на такій системі грати на середньому рівні графіки. Якщо вам заманеться пройти A Plague Tale Requiem, то вище мінімальних налаштувань стрибнути не вдасться. Так ще й Resolution Optimizer на позначку «Баланс» перевести доведеться. І за такого комбо грати вже можна. Так, трішки мильна, трішки не ультра-графіка, але FPS непоганий, ну, відносно непоганий. 45 FPS в середньому. Це, звісно, на 60, проте доволі стабільні та плавні. Показники рідкісних та дуже рідкісних подій лише підтверджують наші слова. Неоновий світ кіберпанку цього разу своїми барвами не сильно той майорить, оскільки вище лоу пресету грати майже неможливо. Ба більше, навіть на мінімалках отримуємо дуже нестабільну і рвану картинку. Середня швидкість оновлення кадрів дуже така не дуже. Іноді 40 буває, а іноді й до 20 спокійно падає. Причому FSR у такому режимі навряд чи допоможе. Чому, спитаєте ви? Тому що процесор не вивозить навіть зі 100% на всі ядра. Грати можна при великому бажанні, особливо якщо ще й FPS зафіксувати на позначці 30. Так матимемо більш плавну картинку. Задля отримання більш-менш комфортного ігроладу в Dying Light 2 потрібно спуститися до низьких налаштувань графіки, та ще й якісний FSR залучити доведеться. І вже після таких маніпуляцій отримуємо швидку і плавну картинку. Проте процесору в деяких сценах стає вкрай важко, бо ядра час від часу навантажені наповну. Попри це, насолоджуватися відкритим світом та тікати від зомбарів – одна насолода. В God of War ми також співставимо дві пробіжки за різної якості картинки. Одна матиме низькі значення, іншу підіймемо до рівня налаштувань на PS4. Зробимо ми так, тому що ну реально важко сказати, де грати комфортніше. Звісно, пробіжка з більш барвистими пейзажами відрізняється меншою на 7 кадрів середньою частотою. Також можна було погратися ще з FSR і добити до 60 кадрів на секунду, якби не баласт у вигляді процесора та замалої кількості оперативки. Нагадаємо, що статери лежать саме на їх плечах. У
У світі чар ми пробіглись темним-темним страшним лісом зарекомендованих грою налаштувань. Все на низькому рівні. І навіть так комфортним ігролад назвати важко. Бо і тут вже дуже сильно відчувається нестача об'єму та замала швидкість оперативної пам'яті. Гра просить хоча б 16 ГБ, а то й всі 32 їй подавай. А з вісьмома матимемо нестабільний геймплей, хоч місцями і з високим середнім FPS. Проте її постійні статери псуватимуть настрій. У зимовому павучку, що за налаштувань низьких, що за дуже низьких, картинка на моніторингу буде майже незмінною. Чому? Тому що знову впираємося в ту ж таки оперативну пам'ять, та й процесор також дає про себе знати не в хорошому сенсі. Проте, вже якщо є обирати, то краще низьку якість, де хоч трішки картинка приємніша. А ще краще докинути плашку оперативки. У польській класиці, а саме третьому Відьмаку, картинка дуже схожа з попередньою грою. Що на низькому пресеті, що на середньому, грається по відчуттям однаково. У першому випадку середній FPS, звісно, дещо вищий, але просадки тут і там ідентичні і дуже болючі. Катастрофічно не вистачає ще одного модуля оперативної пам'яті. Грати на 8 ГБ можна, ну, при дуже великому бажанні. А ось за якого пресету, тут вже обирайте самі. А тепер висновки. Думаємо, ви вже помітили, як під час тестів сучасних важких ігор дуже часто системі не вистачало оперативної пам'яті, що й призводило до неможливості отримання плавного і комфортного ігроладу. То статери, то смикання всякі там неприємні, то інпут лаг. З іншого боку, якщо не цілитися в усі ці AAA-проекти на високих налаштуваннях, а розглядати комп'ютер саме як помічник у навчанні, відпочинку та інколи пограти в популярні онлайн-вбивці часу, то подібної конфігурації буде цілком достатньо. Все-таки мова йде хоч і про бюджетний, але восьмипотоковий Core i3 та не саму потужну, але дискретну відеокарту GeForce GTX 1650. Навіть усього 8 ГБ повільної оперативки не будуть задавати клопоту, принаймні перший час. Тим паче, що пізніше за необхідності завжди можна додати ще 8, а то й 16 ГБ ОЗП. Якщо у двох словах. Для невибагливого геймера те, що треба, та й для нескладної роботи з головою вистачить. А ви як думаєте взагалі, сподобався отакий Boxed Gaming GTX 1650 Pro? Чи придбали б щось подібне за приблизно 17 тисяч гривень? На чому зекономили б і у що доклали? А ми наразі дякуємо за перегляд. Не забувайте відзначитися вподобайкою, перевірте там, чи підписані на наш канал, та й обов'язково увімкніть дзвіночок. На все добре, скоро святкуватимемо перемогу.